Донецька обласна психіатрична лікарня заледве виживає. На 9 відділень на обліку 23 тисячі пацієнтів. Їм доводиться місяцями чекати своєї черги. Втім, лікуватися не просто ніде, а нічим. У день на хворого на лікування та харчування виділяють 10 гривень. І це ще не найбільша проблема. Клініка розміщена в корпусах, яким понад 100 років. І кожне приміщення сиплеться і потребує капітального ремонту. Інколи не вистачає у нас підвозників, і вони руйнуються от в цьому місці, вони ржавіють. І персонал власними силами і власним ентузіазмом от ремонтує ось. 13-те відділення переповнене. Аби розмістити всіх пацієнтів, ліжка ставлять по три в ряд. Ставимо на табуретку ванночку і тут зливаємо ми. На всіх один душ. Про спеціальні підйомники чи, бодай, ванни санітари і не чули. Лежачих пацієнтів на вулицю не вивозять роками, бо немає пандусів. Працювати в таких умовах нікому. Наглядові, якою є ця палата, має бути 7 квадратних метрів. Якщо ми поділимо 52 на 15 пацієнтів, то у нас виходить десь 3,5 квадратних метра. Хоча тут є 20 ліжок, а не 15, тобто ще менше. Цьому приміщенню понад 100 років. Дерев'яні балки даху погнили, стіни латані-перелатані. Електродроти ледь витримують навантаження. Єдині, хто підтримує лікарню – волонтери. За гроші доброчинців замінюють ліжка та постіль, роблять ремонти. Ремонт робився персоналом. Повністю майже всі будівельні матеріали привезли ми. Поміняли ліжка. 13-те ми зробили лише столове, дитяче відділення, ми закінчили ремонт. Це відділення відремонтували самі лікарі. Щоб потрапити сюди, буковинці записуються в чергу. Більшість тутешніх пацієнтів – учасники АТО з бойовими психічними травмами, адже реабілітаційного центру у них немає. Багато хто у нас не витримує, запивають, там суїцидники є. Ми б просто, читайте, зараз місяць чекати в черзі на те, щоб пролікуватися. Місяць-два місяці. Буде розширення цього здання і будуть лікуватися в місяць 60 чоловік, 70. Усього на обліку в обласній психіатричній лікарні 23 тисячі пацієнтів. Грошей на медикаменти і харчі для них теж бракує. На одного пацієнта виділяють 10 гривень на день. От 120 грам хліба. Собі можете тонке, чуть-чуть довтосіше, але це на три рази на день. Це не на раз. А ще в психоневрологічній лікарні на область із діагностичного обладнання рентген-апарат і флюорограф, якими вже 3 роки заборонено користуватись. Взагалі вони вилучаються з роботи в зв'язку з тим, що в них доза навантаження на пацієнтів досить таки значна. Ліквідаційна комісія готує лікарню до 3-го етапу медреформи. Відповідно до неї, у квітні наступного року служба здоров'я платитиме тільки за послуги, які надає медзаклад. Утім, працювати нічим. Один рентгенограф, новий, цифровий, стоїть там 2-3 мільйона. Хороший УЗІ-апарат коштує теж дуже великі гроші. Головний лікар мав ідею використати окреме приміщення у 100 квадратів для хосписних послуг і так зарадити скруті. Натомість облрада здала будівлю в оренду місцевим підприємцям. Лікарня не отримує з цього ні копійки. Психіатрія протягом, я не знаю, років 40-50 фінансується за остаточним принципом, як ми кажемо. Нам вистачає лише дати зарплати, мінімальне харчування. Область дотаційна, виправдовується в облраді. Цьогоріч на поточні потреби лікарні виділили 400 тисяч гривень. Щодо обладнання, 3 роки тому закупили апарат для вентиляції легень. Більше не обіцяють. Ірина Тимчишина, Олександр Макушак. Факти. ICTV.